нас повідомляють, що ви здійснили зупинку в зоні дії знаку 334, зупинка стоянки заборонена. Дія знак. Ми розуміємо вас. І ось так на секундочку запаркувався не один водій. Дехто залишає свого залізного коня просто під знаком «зупинку заборонено», дехто біля пішохідного переходу, а ще хтось навіть дозволяє собі ставити транспорт у два ряди. При цьому ще й ускладнює виїзд іншим автомобілям. Але безвідповідальне порушення ПДР у минулому. Правоохоронці разом із муніципальною міліцією взялися за порушників. Тільки роз'яснювали водіям про те, що порушили правила дорожнього руху, яка за це настає відповідальність, і, власне, саме правопорушення усували одразу на місці. Ніхто вас не притягує до відповідальності, ми просто вас попереджаємо, що наступного разу... Ти не сидиш, що чекаю, будь раз, хорошо, береги, не будеш то, в магазині передам телефон. Так, передасте, але ви стоїте в зоні дії знаку. Я вам кажу, що якщо наступного разу ви допустите таке порушення, на вас буде... Але вже з кінця травня за неправильну стоянку та паркування доведеться сплатити штраф. Для цього розробили спеціальну програму. Її запустили поки що тільки в тестовому режимі, тож коли вона працюватиме без перебоїв, одним попередженням водій не відбудеться. Бо якщо власник транспортного засобу сплачує штраф на протязі перших 10 днів, то він сплачує 50% і штраф рахується сплаченим. Якщо через 10 днів він на протязі 10 перших днів не сплатив, то штраф платиться 255 гривень як повний штраф. І якщо на 30 день, на 31 день він не сплачує, постанова передається виконавчу службу на виконавче провадження. Якщо ж водія на місці немає, інспектори поліції повідомлення про порушення залишають на лобовому склі. Водій даного транспортного засобу так само стоїть в зоні дії знаку 334, знак «автобусна зупинка», 30 метрів до знаку забороняється, тобто вже як мінімум два порушення. Дає серія і номер повідомлення. Власник транспортного засобу, якому виписано, він заходить на сайт, там буде написано повідомлення, який сайт, забиває серію і номер повідомлення, і є фотографія в трьох ракурсах, фотографія знака, який він порушив, фотографія з державним номером і фотографія до будь-якого нерухомого об'єкту, ну, тобто будинку. Система видає постанову і висилається заказним рекомендованим листом. Самі ж кермувальники схвально відгукуються про ініціативу, але запевняють, що паркуватися ніде. Місць немає і знак не бачу, чесно. Вибачаюся, буває.